уповноваженого органу або керуючого суб'єкту задавати питання. Ми спочатку послухаємо тих людей, які записались на виступи, а потім питання відповіді. І для цього у нас є експерти від уповноваженого органу і самої компанії. У мене є пропозиція. Оголосіть, будь ласка, як буде враховуватися зауваження, які сьогодні будуть надходити. Як вони будуть надходити? У нас ведеться протокол засідання, який буде потім оприлюднений. У нас відео-аудіофіксація, і ми будемо по протоколу все це фіксувати. І потім звернемо в звіті, буде оприлюднено в повноваженні, повідомлені і... Відеозапис. Як додатки, звіт про громадські обговорення, і в додатках будуть всі пропозиції там. Тобто люди зможуть потім ознайомитись. Так, да. Це, починаємо. Будь ласка, директор. Представтеся. Слухаємо. Ваш 5 хвилин. Доброго дня, шановна громада. Рада вас бачити, пан Сто. На громадських обговореннях. Щиро вдячна організаторам за проведення такого заходу. Ну, наша компанія є приватною. Ми на сьогоднішній день плануємо свою діяльність в місті Тернополі. Звичайно, ми хочемо отримати певні прибутки, а заодно, ну, це не тільки буде прибуток, але ми дбаємо за вас, за громаду міста і всіх присутніх, які є дотичні до проживання на цій території. Ми дбаємо за вас, тому ми вирішили сьогодні запровадити таку свою діяльність, це збір ламп люмінесцентних. Ми будемо тільки збирати і складувати, щоб ви знали. Іншої діяльності ми поки що не плануємо, і я думаю, що це буде цікаво, щоб громадяни, які використовують в своєму житті саме такі лампи, не викидали їх, не завдавали шкоди на навколишньому середовищі, а мали місце, куди принести, вчили цьому свій літочок, тобто це буде культура поводження. Тобто ми всі культурно будемо жити і будемо завдавати найменші шкоди на навколишньому середовищі. Звичайно, наша діяльність вона є відкритою. Ви можете поцікавитись про нашу організацію в засобах масової інформації, ви можете поцікавитися на сайтах, в єдиному державному реєстрі подивитися нашу діяльність, тобто кведи, що ми робимо. І на сьогоднішній день ми є відкриті, доступні, і ми раді співпрацювати з громадою, почути ваші зауваження, ваші пропозиції. І сподіваємося, що ми спільними зусиллями збережемо довкілля, а ну, наше підприємство отримає певні прибутки. Наразі я, звичайно, як керівник, маю підпорядковані свої служби, і вони відповідно до своїх посадових інструкцій, повноважень, здійснюють певні діяльності. Наразі я би хотіла дати слово юристу, який повідомить вам юридичні аспекти нашої діяльності, а далі в нас буде виступ деколога. Тому дякую вам за увагу. Я керівник, передаю юристу. До вас питання. Питання будуть після всіх доповідей. Дякую. Вибачте. Пане юрист, прошу вас, як представник організації. Доброго дня, шановне панство. Я юрист компанії Екоцентр Брюс. І зараз я пропоную наш проєкт, нашу діяльність по акумуляції та збереженню тут содержащих ламп, що містить тут. Наша діяльність повністю відповідає чинному законодавству України. Тобто закон про оцінку впливу на довкілля. Дякую.
Закон України про об'єкти підвищеної небезпеки, постанова Кабміну України про ідентифікацію і декларування безпеки об'єктів підвищеної небезпеки, також низка підзаконних актів. Тобто державне санітарне правило планування та забудови населених пунктів ДСП номер 173-96, затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я України, номер 173 від 19 червня 96 року. Інше. Я підкреслюю, що наша діяльність спрямована саме на підвищення екологічної безпеки, бо лампи, що містять ртуть, це дуже небезпечні речі, це вони не мають залишитися на території, на теренах населеного пункту. Наша компанія має усі необхідні дозволи, за що є відповідні акти. Також об'єкт розташований по адресу міста Тернопіль, вулиця Бродниця, номер 59. Не визнан об'єктом підвищеної небезпеки, на що ми маємо відповідальний акт. Наша діяльність повністю відповідає чинному законодавству та вимогам по безпеці населених пунктів. Дякую за увагу. Да хто там? Шановне товариство, я еколог, значить, я вам хочу з екологічної точки зору представити, а більш детально розповісти про нашу плановану діяльність. Ну, по-перше, я хочу вам ще раз повідомити про те, що це є діяльність, планується діяльність поводження з небезпечними відходами. А саме це є зберігання, не утилізація, а зберігання. Протягом певного періоду часу ми будемо зберігати ось ці люмінесцентні лампи. Вони належать до небезпечних відходів, до першого класу небезпечності. А саме ми хочемо що робити? Ми хочемо на території міста Тернопіль безпосередньо створити склад по збереженню ось цих люмінесцентних ламп. А наш склад буде знаходитися у виробничій зоні міста, тобто він буде знаходитися на безпечній відстані від всіх інших функціональних зон міста, а саме на безпечній відстані від житлової забудови, на безпечній відстані від рекреаційної, ландшафтної рекреаційної зони міста. А наш склад він буде належати до четвертої категорії небезпечності підприємств. Тобто ми знаємо всі, що розмір санітарно-захисної зони в такому випадку буде становити 100 метрів. Проаналізувавши ситуаційний план, карту-схему нашого міста Тернопіль, ми зробили такий висновок, що найближча житлова забудова знаходиться на відстані 150 метрів. Тобто безпосередньо ми бачимо, що ніякого негативного впливу на жителів міста не буде. Так само хочемо звернути вашу увагу на те, що ми будемо таким чином і здійснювати такі захисні функції нашої діяльності, тому що оскільки це небезпечні відходи до першого класу небезпечності відходів, ми будемо запобігати тому, що вони просто будуть накопичуватися на території міста, а в місцях не відведених для нього. Тобто таким чином у нас буде організоване місце по збереженню небезпечних відходів.
Ще раз наголошую, що сам склад належить до четвертої категорії небезпечності підприємства, і він не є небезпечним для довкілля. А загальна потужність нашого складу буде становити 25 тисяч штук люмінесцентних простих ламп. А всі вони будуть зберігаються відповідно до санітарних та екологічних норм, а будуть зберігатися в спеціально відведеному місці, яке добре вентилюється, а у спеціальних упаковках герметичних, і всі є певні вимоги безпосередньо до самих цих люмінесцентних ламп. Перш за все, перш ніж приймати ось ці і зберігати ось ці лампи, ми будемо перевіряти їх на цілісність. Тобто вони першопочатково повинні бути цілими і не повинно бути ніякого небезпечного, тобто вони не повинні бути пошкодженими. Лише у такому випадку ми будемо приймати їх безпосередньо на наш склад. Вони будуть зберігатися, поділятися за своїми категоріями на певні типи і, відповідно, вже упаковуватися у спеціальні коробки 30 штук. Причому у нас є підписаний договір з чудовою фірмою, яка забезпечує те, що транспортування ось цих коробок та подальше транспортування, воно буде дуже безпечним. Окрім того, також укладено договір про те, що з німецькою фірмою, яка буде надалі перевозити ось ці відходи, люмінесцентні лампи буде перевозити у місто Дніпропетровськ. Так, вибачаюся, Дніпро. На подальше погодження безпосередньо з цими небезпечними відходами. Також нами було проведено оцінку впливу на соціальне середовище, природне середовище та техногенне середовище. Я, як еколог, можу вас запевнити, що ніякого негативного впливу на ці об'єкти навколишнього середовища не спостерігається. В тому числі хочу вас запевнити, що ніякого впливу на здоров'я населення, яке проживає в місті Тернополі, також не буде. Причому у нас проведений аналіз усіх екологічних ризиків, в тому числі на здоров'я людей, які проживають. Тому, в принципі, турбуватися абсолютно не потрібно. Безпосередньо створення самого складу, а це буде склад, передбачає захист. У нас також підписані договори з пожежною службою, які будуть запобігати, в принципі, можливість виникнення якихось певних ситуацій, які пов'язані з пожежею чи чим іншим. На території нашого складу є надзвичайно буде багато засобів, які при виникненні якихось певних небезпечних ситуацій будуть запобігати виникнення поширення цієї пожежі. Тому, якщо у вас будуть ще якісь певні питання... Перепрошую, у вас час вичерпано. Якщо є у вас хвилинку на завершення вашого виступу, дякую. Я хочу сказати, що якщо у вас будуть певні питання, обов'язково звертайтеся. Ми до завершення громадських слухань будемо знаходитися на місці і більш детально з вами поговорити. Дякую вам за увагу. Дуже дякую. Всі ваші слова були правдою. Перепрошую, тепер у нас записалось 8 людей на виступи. Перше слово питання будуть по завершенню виступів. Представник Держпродспоживслужби Іванов Петров Сідоров, будь ласка. О, солідно. У вас є 3 хвилини. Там не тільки Сідоров. 3 хвилини. 3 хвилини. Ну, в першу чергу хотів сказати всім представникам суб'єктів господарювання, чогось я не бачив наказів про ваші відрядження і повноваження, хто ви такі. Далі, а я всі документи свої, посвідчення державного службовця я придивив при реєстрації, копію наказу про відповідне відрядження я також надав. І так, щодо планованої діяльності, є декілька запитань. Наразі, після вивчення матеріалів звіту, планована діяльність не відповідає вимогам ДНАОП 9150-1569. А безпосередньо у пункті 5 щодо непрописані обов'язки щодо захисту персоналу та
обов'язкових медичних осмотрів і таке. Далі, саме головне, пункт 9. Не забезпечуються інженерні заходи щодо відведення поверхневих та зливових інших вод, у тому числі збір цих вод та можливе очищення зі всієї території промислового майданчика. Далі. Далі відсутні відомості щодо виконання пункту 11, недопустимості розміщення поряд з підприємствами та промисловими приміщеннями з меншим класом небезпеки. У відповідному рекомендації органу було це надано, але ці відомості надано як вимога до обсягу досліджень, але ці відомості не відображені у звіті. Далі, пункт 17, відповідність відсутнє обґрунтування устройств гідрозмиву. Далі, тут місця сортування не відповідають пункту 17. Проведення захисних ООП, саме головне. Відповідно до пункту 21 та відповідних державних будівельних норм, там багато шукати, не враховане проведення захисту будівельних конструкцій для складів, де мають місце вилови можливі чи пари ртуті. А саме, там нема ані покриття підлоги, занурення, покриття ПХВ або вінів полистатом, там то, що теж треба дивитися. Далі, відсутні відомості щодо стирки спецодягу виробничого персоналу, відповідно до 101-102 пункту, відсутні, і відсутній договір з підприємством, що буде здійснювати цю стирку та демеркуризацію. Незважаючи на всі зауваження, Державна служба видала позитивний висновок. Хабарник. Наступний перегон директор магазину. Кондитерський. Я прошу додаткового часу, бо так не стисно, не обстильне, що дивиться. У нас магазин. У нас я не перебував, я вас не перебував ще. Значить, наш магазин торгує кондитерськими виробами. Це найкращий магазин у Тернополі, взагалі кращих тістечок, я думаю, ви не знайдете ніде, а тут поруч хочуть таку діяльність. Незважаючи на те, що існує державні будівельні норми, які кажуть, що всі суб'єкти поводження з відходами першого класу небезпеки, а там це ті, які накопичують, збирають, переробляють, мають бути за межами населених пунктів. І навіть є 1 кілометр за межею населеного пункту. Як можна такий об'єкт, а ми знаємо, що 90% усіх аварій, катастроф, які відбуваються з подібними речовинами, це на етапі транспортування, тобто ми підвергаємо ризику все наше місто Тернопіль. Хто буде купувати наші кондитерські вироби? Вибачте, якщо всі загнуться. Друге запитання. От дивіться, нема такого права розміщувати цей об'єкт в межах населеного пункту. Та ще й, оскільки є небезпека, тобто ртуть, то має бути нормовані всі речовини саме по цьому небезпечному показнику. А в нас написано, що в них в цьому проєкті будуть зберігатися ртутні лампи та термометри. Вибачте, що таке термометр? Є побутовий термометр, в якому 10 грамів ртуті, а є промисловий термометр, в якому кілограм ртуті, а є взагалі такі термометри, які використовуються на кораблях, на деяких інших, де кілька кілограмів цієї сировини. Написати кількість 6 тисяч, це 6 тисяч по 15 кілограмів, чи по 5, чи по 5 грамів. Вже ми бачимо неповноту тих даних, які надані. І третє, для того, щоб поводитися з таким відходом, щоб проводити, як тут написано, демеркуризацію приміщення у разі його зараження, необхідна не просто якась підготовка, а підготовка, яка надається нашій державі тільки органами ДСНС, тобто відповідними
структурам, і які тільки виключно мають надати ліцензію на поводження цим видом відходів. Жодного згадки навіть про це я в цьому проєкті не побачив. Тобто збираються люди, які не мають права на цю діяльність, ставити на цю діяльність. І ще є відповідне зауваження. Зауваження стосується того, що у цьому проєкті не враховані наше сусідство. Ми виробляємо до 5000 пиріжків на день. І в нас є відповідні викиди, які у разі поєднання з парами ртуті, а ви знаєте, що таке завод «Радикал», багато з вас знає, де зараз в кожній стіні клубні, і ми знову зможемо видобути сотні кілограмів ртуті. Так от, я хочу зауважити, що такі проекти тільки за хабарі можуть наші посадовці. Я прошу всіх запам'ятати, хто цей проєкт продвигав, щоб ми їх посадили. Дякую за увагу. Дякую. Наступно запрошую до слова директора ЛКП Бандерінка, пан Бандеренко. Пані Бандеренко. Будь ласка. Давайте прокладу. Хто це сказав? Просто, що в мене прокладу. Добрий день. Мене зовут Валентина. Я директор предприятия «Бандерівка», которая на сьогоднішній день в Україні має ліцензію на утилізацію отработаних люмінесцентних ламп. В связи з чим... А термометри є? Термометри теж є, так. Тут содержащие відходи. В связи с чем у меня вопрос к субъекту хозяйственной деятельности, почему планируется деятельность, основная цель – это получение лицензии, я так предполагаю, да, получение лицензии. Поскольку мы предприятие, которое имеет лицензию не только на утилизацию, сбор, транспортировку, временное хранение, у нас есть предложение, технические мощности для того, чтобы ваше предприятие не открывалось, а мы можем обеспечить транспортировку, сбор и утилизацию тех ламп, которые образуются в вашем районе, регионе, в связи с чем отсутствует необходимость строительства вашего объекта. Потом хотелось обратить ваше внимание, что у вас, у субъекта хозяйственной деятельности, есть договор со стороны организации. Мне бы хотелось понимать договор на какой вид деятельности. Тоже, я так понимаю, хранение, поскольку утилизация единственная у меня, да? Тогда смысл передавать другой организации, опять-таки, на хранение, не вижу целесообразности. Вы вообще передаете украинско-немецкому предприятию. А транспортировка у вас занимается опять-таки украинско-немецкое предприятие, которое имеет лицензию на международные перевозки. Куда планируется везти? В Германию? Это дальше, чем в Германию. Да. Как бы поэтому в связи с чем у меня вот вопрос к вам, ко всем присутствующим. Возможно, нет необходимости открывать в вашем регионе. Возможно, просто необходимо наладить систему. И опять-таки, вы предлагаете планируемую деятельность принимать лампы, которые уже изначально находятся в упаковке. Жилой фонд, жители города не будут вам собирать лампы в коробке. То, что касается предприятий, предприятие тоже, на каждом предприятии ограниченное количество ламп, и вы технически, вам будет тяжело нанимать транспортировщика, допустим, чтобы забирали 50, 20, 30 или 100 ламп для того, чтобы транспортировать с одного места в другое. Тоже есть определенные экономические затраты, что не есть целесообразно. И как бы от вида вашей деятельности я тоже не вижу основного дохода целесообразности, да, целесообразность планируемой деятельности.
на сегодняшний день достаточно затратно, потому что вы будете платить деньги за транспортировку, и вы будете платить деньги за передачу отработанных люминесцентных ламп сторонней организации, которая имеет лицензию, опять-таки, на хранение. Перепрошую, ваш час. Так, все. Дякую. Наступним запрошую до слова директора автопідприємства. Автотера. Я забираю розписку. Ну, перш за все, я хочу подякувати своїм колегам, які мене проінформували про такий захід, що він відбувається. Тому що наше підприємство розташоване саме в зоні діяльності до цього планованого підприємства складу. Так, по сусідству. І питання в тому, що ми прийшли сюди, не знаючи навіть про те, що там відбувалося за сусіднім парканом. Тому перше, що я хотів би висловити, скажімо, незадоволення з приводу того, що ми не мали можливості, хоч ми є сусідами безпосередньо, що нас своєчасно не проінформували. Ми стали до відома, що такі об'єкти буде... Так, що такі об'єкти буде... буде функціонувати поряд з нами. На нашому підприємстві працюють працівники, які більшу частину свого часу проводять на відкритих приміщеннях і на свіжому повітрі. Відповідно, у випадку будь-якої, навіть при дотриманні всіх необхідних умов збереження, ми не застраховані від надзвичайних форс-мажорних обставин. Враховуючи те, в якому стані перебуває зараз наша держава в умовах війни, тобто нашими ворогами цей об'єкт може бути використаний саме для проведення теракту. Тому, не дивлячись на те, що всі, скажімо, нормативи зі слів представників охорони еколога і представника Держпродзахисту витримані при розміщенні цього об'єкту, але я не знаю, чи є в звіті інформація про те, як себе будуть вести працівники підприємства і які, чи передбачені взагалі ними якісь заходи щодо виникнення форс-мажорних обставин. Ще мене цікавить питання, до кого вони будуть звертатися, якщо в силу непередбачуваних обставин, навіть необережності працівника при розвантаженні, завантаженні, впаде коробка, розіб'ються ці трубки, хто буде проводити демеркуризацію? Чи є в них такі працівники, чи вони будуть все звертатися в ДСНС, чи розроблений план дій на такий випадок? Прийшов, що самі. Ні, тоді я хотів би бачити, в який спосіб це буде здійснюватися. Це має, чи має захисне спорядження особи, чи вони є відповідним чином, пройшли інструктаж навчання, і чи вони вміють це робити. Чи це прийде дядько Іван з сусіднього села і буде на свій розсуд мітлою і стовпом збирати труцуть по приміщенню, яка розсипеться. Це є дуже відповідальне питання, дуже важливе питання. Тому, враховуючи те, що... Обговорення будуть пізніше, зараз... Враховуючи те, що є суттєві зауваження до самого цього проєкту, об'єкту розміщення. У мене є ще питання до представників міської ради, які дали дозвіл на розміщення такого об'єкту на території міста. Оце повісить. В зв'язку з тим, чи розглядалися взагалі альтернативні варіанти земельних ділянок щодо розміщення такого об'єкту. От, в зв'язку з цим, в мене є пропозиція, я прошу внести її до протоколу, зняти забування, тобто відмовити даному об'єкту в розміщенні, даному суб'єкту господарської діяльності в розміщенні цього об'єкту на території, відведеній території, в зв'язку з тим, що нас не було своєчасно і відповідно проінформовано про такий вид діяльності. Хоча ми є безпосередньо зацікавленими особами, які знаходяться на території прилеглій до території цього об'єкту. Дякую. І останнє, ті, хто записався, прошу до слова представника підприємства «Людмар Україна», пан Гайдай. Шановне панство, я представляю організацію чи підприємство, де працівники вже готові вийти на мітинги, демонстрації проти роботи цього підприємства, про яке ми сьогодні говоримо.
Скажіть, будь ласка, де в світі, в центрі міста, підприємство, яке може ну, не просто принести шкоду, може знищити здоров'я людей? Де поруч кондитерський магазин, поруч автопідприємство. Більше того, я вам скажу. Я перепрошую, це в Запоріжжі, в селі. А є в Запоріжжі, так? Є в Запоріжжі. Здравні сутки екологічної захисної організації, тому тут будемо усилювати. Шановні панці, суть в тому, що поруч нас знаходиться хлібокомбінат, який в 120 метрах від цього підприємства. Йому взагалі ніхто не повідомив, що такі слухання сьогодні є. Тому тут виступали представники зацікавленої сторони. І юрист, і еколог, і директор. Вони нас переконали в тому, що в нас все буде клас. Клас буде в нас на тому світі. Якщо, не дай Бог, буде якась надзвичайна подія, про яку говорив представник автотранспортного підприємства, у вас немає нічого, ні плану евакуації, ніяких погоджень із службою надзвичайних ситуацій, у вас немає ніякого захисту там. І друге, у нас дуже буде багато питань для вас в будь-якому випадку, тому що ви поверхово сказали про речі, про якісь там камери зберігання, контейнери, і ніхто не говорить, наскільки вони герметичні, наскільки якого металу зроблені, якої фірми вони представляють. Нас все цікавить, але є особливість нашого підприємства. Ми виробляємо продукцію для дітей. У нас м'які ігрушечки. І ми думаємо про це, як, через скільки років спрацює оце шкідливе це виробництво. Сьогодні все нормально, ми сьогодні сміємось, без сумніву. А завтра оці пари, які там будуть виходити з цього підприємства, попадуть в ті гроші. І через що буде для діток? Цінуємо своїх дітей? Якщо цінуємо, то давайте скажемо ні цьому підприємству. В іншому випадку я сказав, що будуть робити наші працівники, якщо ми погодимо цей проект. І окремо я хочу сказати представнику органу, який представляв, от так класно починав, звернув увагу на недоліки і в кінці танцював і уклонився. Але дозвіл державний орган дав, і не враховуючи ось тих, ну, правильно показує. Ми дадим всім. Тому, шановні, ми категорично проти заявляємо. Ну, і думаю, що нас підтримують і ті підприємства, які поруч з цим підприємством. Вас потрібно винести за межі міста, і там вас огородити парканом, і щоб ви там собі працюєте. Дякую. Якщо є ще бажаючі на виступ, я говорю про бажаючих на виступ. Далі в нас запитання і відповіді. На виступ. Ви вже виступали. А мене згадав пан, я мушу відповідати. Репліки в нас не передбачені. Якщо у нас бажаючих на виступ більше немає, переходимо до запитання. Ну, як експерти нас потім запросять, ви не бачите чи ні? Якщо будуть питання до вас, як до експертів, так, чи є питання? Будь ласка, так. І представтесь, до кого питання. Уповноважений орган, представник Тернопільської адміністрації, яка попередньо після проведення оголошення. Я без мікрофона. Записуюче устройство через мікрофон. Значить, нам поступило оголошення і ми дивились документи. Зараз присутні на цих слуханнях. У мене є питання перше. Воно до виконавця і до поки що автотранспортний парк. Судя по всьому, у мене таке враження, що надані недостовірні відомості. Я не знаю ким. Просто як громадянин слухається. Перше, замовник, хто директор, ви орендуєте будівлю, правильно? Так. У кого? У автотранспортного підприємства, яке тільки що виступило, що воно вперше про це чує. Чи тоді договор оренди цієї будівлі,
вони підробили і вже прочі, чи директор сьогодні прийшов, про це нічого не чув, і так сильно говорять, чи ви видавали оренду не на цю діяльність, а ви, так, ні, я розумію вас, ви правильно, просто виходить, що є договор оренди, а хто їх видавав, транспортне підприємство. Автомайстерня, Ви намагалися.